Привіт! Це я, ваш малий вовчик. А що ви знаєте про вовків? Ну, тобто, про мене. Ну, я ще не зовсім дорослий вовк, а так, підліток, вовченятко. Але я можу розповісти вам деякі цікаві факти. До речі, як ви гадаєте, вовк – дика чи домашня тварина? Ну, звичайно ж, дика. Вовка не можна приручити і зробити з нього домашнього собаку. Тому що вовки бояться незнайомих людей і завжди будуть ховатися від них, а не захищати господаря чи його майно. Ось такий цікавий факт. Бувайте, малята, до побачення!